Я думаю, що мер правильно каже. Скільки ж можна? Зарплата не повишається, півстрани не працює, а комунальні піднімаються. Хоча президент сказав ні. Я вважаю, що він правильно робить. Зараз взагалі нереально піднімати тарифи. Вообще нереально. Поэтому я только за, чтобы сделали перерасчет. Я думаю, что мэр правильно сделал. Особенно пенсионерам очень важко. Если нет еще и субсидии. Сейчас такие часы, что не треба ничего поднимать, завищувати, дать людям как-то выжить. Очень подняли. Да, люди возмущаются, что сильно подняли тарифы. І чого от вони підняли таку комуналку? Ніде такої немає. Ніде. Я згодна з нашим миром. Звісно, треба їх перерахувати, адже є якісь правила війни, мораторії. Президент не просто так наклав цей запрет. Вони повинні перерахувати. Це 100%. Тому що зарплати на місці, ціни ростуть, чим платити. Звісно, на 100% згодна з миром.